А що у вас там не так, він не розуміє. Ну, тут якісь дороги йдуть, можливо, відстань між вами. Ефір платний. Ну, якось так. Фінансові якісь проблеми, скажімо так, можуть бути. Може, доведеться в борги трохи залізти. От. Судові справи якісь можуть бути, або карта говорить якісь моменти щодо документів. Ну, це може говорити також, дякую, Юлічка, за корону, дякую. Це може говорити навіть про те, що діло може йти і до розлучення, тобто судові процеси. Багато емоцій, бо стосунки в такому якомусь поганому стані, скажімо так, поганому. Жінка така роздратована. Якось так. У нас діло йшло до розлучення.